Всім привіт! До вашого перегляду хочу запропонувати відео, в якому я відкрив дуже багато паків. Паки були за відбори, були піки то ТВ, паки на легенди, паки на ікону. Відео вийшло дуже цікавим, тому, будь ласка, подивіться. Якщо можна, поставте, будь ласка, лайк, підписка, дзвіночок. Будь ласка, напишіть якийсь коментар. Мені буде дуже приємно і це допоможе просувати моє відео. Дякую, всіх обняв, всіх підняв. Зрозуміло. Починаємо з цього. Полетіли. Франція, ТЗ, Лайворана. Ах, Упамекано. А до речі, а ні, в нього швидкість не підходить, він швидкий, не підходить він нам під еволюцію. Але різні є люди, можуть і подивитися і думати, що він іде в ціні. Зараз перевіримо. О, Юрген Клоп, добрий день. І диви, два яструба, нічого собі. Юрген Клоп, дивись. Ти розумів, вартує, тому. Це теж монетки хоч якісь. Упамекано. Упамекано. 1809 торгується, теж нічого. Авці навіть іде. Пано теж тобі кидає. О, охотник, диви, ПСЖ ще форма, нічого собі. Оу, сюди. Дивись. Ну, теж монетки, це ж не мінімалка. Охотника теж на верти викидає. Це є, слава Богу, хоч щось. Монетки є. Треба захисника нам, підписнику. Полетіли. Угалія. Топ. Ай! Невес. Нічого. Дивимося, що в паці. О, інформік, добрий день. Добрий день. Добрий день. Диви, диви, диви. Диви, диви. Він продається 11500 ставка стоїть. Та ти що, диви. Ван Хаверц. Ну таке. Залишу потім в клубі, якщо продаж. Що там у нас ще? ПЛЗ. Давай далі. Що? Контракти. О, тінь. Добрий день. П'ятерочка. Рахуйте, якщо за 14-15 продаж інформу, так і буде. Так, наступний. Нічого. Родрі 89! Сюди його! Оу, диви. На 60 тисяч точно буде. Жалко, що один. Ну, оп, третій. Є, ну таке далі. Що тут? СЗ. Де, що ти тут? Що диви, що ще якогось хантера дадуть і ще буде. Так. Мали так, поїхали з того. Німці. Тап. Мусіалу дай. Дай Мусіалу. Не Мюллера, дай Мусіалу. Ай, без плейста. А, дівчинка. Магюл, 87-й! Чо, 7-й сюди, ти що? Гей, з такого пака я в стресі. Кону? Диви. Ой-ой-ой, добрий день, пане Віталік. Це яке все? Пані, ТЗ. Та ні, зараз Ляпорт, 85-й, добрий день. Диви, та я тобі кажу, бач. Диви, та ти що? А, сюди. Рейтинг є. Добре. Ванстоп. Полетіли. З Франції. ЦП. Ай, ерунда. Не дівчинка, ну дівчинка. Набирай, набирай. Ай, 82. Ну нічого. Не все ж буде завозити. О, Мавропано, зараз по 1500 продається. Полетіли. Уу, ПЗ. А якби кір? Чуєш? А якби кір? Наш з Австралії. 85, ладно. Монетки? Монетки сюди.
Трейдер все знає. Кращий пак. Мені вчора з такого трохи впало. Давайте відкриємо підписнику такий. Тіле. Єй. Промо. Промо, будь ласка. Ай-яй. Карамба. Апарехо 86-й. А два! Сюди, Мартінес, добре? Ну нічого, рейтинг є. Та ти що? Ху-ху. Зараз почекай, зараз ми Реша там зловимо і цього. І Діабі. Ой, Мінді. А ну давай. Давай, давай, ей. Відвези нам. Ай, сраю. Ну нічого, диви, рейтингу трохи дало 84-го навіть, і що? 100% ЦВ. Глянь. Ой. Це дякуємо. Ну, я рахую, що ЦВ. З паків нападало трохи. Ну, це перемога. Дякую. Дякую. Так, друзі, відкриваємо наступні паки. Має щось бути. Писнику треба захист. Давайте. Єй. Треба завести, будь ласка. Я не нервував. Так, що у нас базовий? Так, електроновий. Відстань. Так, поїхали цей перший. Полетіли. Єй. Зараз тут іконами будемо просто навіть пак з іконами не будемо відкривати. Німці. Перве. Хто там? Знаю. Чинка. Ну диви. Оу-оу-оу. Сюди. Ой. Дергут. Диви. Сімон. Ротарі. Добре. Спешалка. Інформ. Хто? ЛЗ. Ні, не мені Іспанія, дівчина. Центуріон, Олічка ця, нічого, хай буде. Ольга, хто там? Гормона, сюди. Ах, гуд. Ну нічого, ну хоч щось. Ай, трішки не вистачило ще нам, ну нічого. І тут нас... О, ще 84, диви. Ну дивіться, зешників, як ти і просив, диви, всі захист, дивись. ЛЗ, ПЗ, ЦЗ, ТЗ. Вона. Зараз глянемо. Ні, вона матч ЛФА може навіть в нападі може грати. Але в неї такі, да, бачиш, показнички в неї. Є, треба дивитися. Треба дивитися, може, чи можна її через еволюцію запустити. Це буде цікаво. Ой, інтер'єр затисався тут тихенько там все. Що? Ти відпочивай. Так, друзі, самий топовий пак на сьогодні. Я вас прошу, будь ласка, їй. Ну треба, от людина старалась, хотіла в цих ваших ВЛ підборах. Давайте. Полетіли. Пані, ЦОП, хто це? О, Хабі Алонсо, доброго дня! Хо-хоу! Диви, диви, ой-ой-ой, черепашечка, та ти що? Та зглянем, хто він. Нічого, ну... Ну, так, але, ну, будемо дивитися на нього. Зараз глянемо. Друзі, відкрив мені також паки. Будуть паки різного рівня за завдання. Також буде пак за героя. Тому давайте уважно подивимося, що у нас буде. Там перші будуть два піки зараз. 83 і пік на ТОТВ. Почнемо з піку на 1.83. Поїхали. Кенан! Let's go! Так, ТОТВ. Заряджаю. Давай, e-sports. Насипай. Белінгем, сюди його! Тропес! Ааа! Як, алло? Сюди! У-ху-ху-ху! 300к! Ну нічого! Єс! Полетіли наступні. Дай тепер рве. Цака? У-у-у!
Наші бокси сака. Епа. Вички. Там пара AirPod, 24 гравці. Полетіли. Подвійний. Єй. Я надіюсь, там є решфут. Повний. Полетіли. Не дивлюсь. Боже. Кому ти треба? Ти звідси. Ти нікому не треба, не показуй. Ти нікому не треба. Не молися, йди звідси. Ще один пік, зібрав ікону. Зараз їх відкриємо, побачимо, що нам її насипе. Полетіли. Раз гірше. Що, беремо Воткінс. Так, їй. Натяк зрозумілий. Захисник. Будь ласка. Дуже треба. Прям кров з носу. Правий. Прям. Англія. ЛБ. Коу. Ну нічого. Нічого. Було, мало б гірше. У нас там Мендеш грає. Тому якщо що, можемо поміняти. Давай, я думаю, це. Зараз побачимо. Ух, які танці. Дикі танці. Диви. Ай-яй-яй.